Державну фіскальну службу очолив Роман Насіров. Його призначили зранку на позачерговому засіданні уряду. Про це новинам першого повідомили у прес-службі Міністерства фінансів. Роман Насіров – депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. У парламенті він очолює комітет з податкової та митної політики. Насірову 36 років. Він закінчив Чернігівський економічний інститут та юрфак Київського національного університету. Потім учився в Англії фінансового бізнесу та менеджменту. Нагадаю, голову фіскальної служби обирали на конкурсній основі відомство без керівника з кінця березня після відставки Ігоря Білоуса.